Обережно та з попереджувальними знаками комунальники наносять фарбою подвійну суцільну та пунктирні смуги для водіїв. По вулиці Криворізька оновлюють дорожні розмітки. Це дуже важливо. То есть это влияет на безопасность движения. Когда водитель видит сплошную полосу разметки, естественно, он реагирует на это, должен реагировать адекватно. То есть встречные разъезды – это самая ужасная авария. У Дніпрі дбають також і про пішоходів та оновлюють розмітки переходів. Я дуже рада і дуже щаслива, що ви звернули увагу на наші дороги. Це герої. Я горжусь ними. Молодці. Робота в них дуже важка. Я знаю, що на них багато людей бурчать, сердяться, але вони виконують свою роботу. По місту комунальники працюють за двома принципами. У місцях інтенсивного руху наносять пластикову розмітку, всі інші ділянки – фарбою. Зараз настав сезон, погода нам сприяє у нанесенні дорожньої розмітки, відновлення. Десь наноситься нова розмітка дорожня, вже нанесена дорожня розмітка на відновлення і заумовно нанесена. Це Донецьке шосе, Магдебурзького права, Харківська вулиця. Кайдацькі центральні мости, там вже відновлена дорожня розмітка. В рамках програми «Безпечне місто» також розглядаються і звернення дніпрян щодо нанесення дорожньої розмітки. Комісійно це виїжджають спеціалісти, приймають рішення, наносимо там розмітку так або інакше. Громадяни можуть звертатися своїми зверненнями до Дніпровської міської ради, або на гарячу лінію, або там сайт є. На цей рік комунальники планують нанести дорогами міста близько 60 кілометрів ліній та пунктирів, а також 13 тисяч квадратних метрів пішохідних переходів.